Привіт, друзі! Я знову у своєму лісі. І це дуже приємно, що я в лісі, що я копаю. Все село пахне гноєм, пахне смердить, пахне гноєм. І це позитивний момент, тому що раз пахне в селі гноєм, значить весна, пацани. Копати. Підсніжники вже лізуть. Я сьогодні вже десь 2 години ходжу, нічого нема. Знайшов якийсь гудзик. Ну, правда, мідний, там старенький, але лисий. Мільйон гільз. І от одну монетку знайшов. Монеточка, хлопці, така сама, як цей коп. 3 копійки 61-го року. Але погнута. Покручена, як наша влада. От. Покруч такий, курче. Ну, то добре когось били, що аж копійки в кишені погнулися. Ну таке воно і життя, братне, було. Ну що ж, братне, життя нелегке, друзі. До зв'язку. От і все, пацани, дочекались. Вітаю вас. Перша квіточка цього року. Класно. До зв'язку. Потім їх буде дуже багато. Ними хоч свині можна буде годувати. Ми вже на них уваги звертати не будемо. Але першу, коли бачиш, це такий кайф. Добре, друзі, вітаю вас з весною. Так, камаради, вже підняв другий гудзик такий. Просто лисий, але з вушком. Цілий, мідний. Чи бронзовий? Мідний. Раз вже знайшов другий, то покажу і перший. Ну, вони ідентичні. Не знаю, від чого вони. Від якогось мундира, напевно, від шинелі. Ну, від шинелі ні, ну не знаю, якогось кітеля. Добре, друзі, нічого особливого, просто гудзики. До зв'язку. Такий класний сигнал був. На датчику било мені так між золотом і сріблом, ну думаю, зараз щось таке круте підніму. Такий стійкий сигнал був. То постоїть, так якось дивно було, мені здається, що я ще такого і не бачив на показниках. То стоїть так на бронзі, то кидає на срібло і стоїть на сріблі. Не скакало так, щоб з кожним махом скакало, як то буває. Ну це просто какао, якийсь австрійський, це крейцарик. Він загинув, попрощався з нами. Ну нічого, кинемо його там до кубки, до колегів, до зв'язку. Ну що ж, друзі, настала моя черга підготувати скарб і закопати. Підготую я сьогодні, а завтра вже з Божою допомогою закопаю. Ну тож, давайте перейдемо до огляду речей, які я планую помістити в банку. І так, першим ділом, друзі, першим ділом це лист, який я адресував тому. Який я адресував тому, хто знайде цей скарб. Отож, вітаю тебе, мій друже. Сьогодні, 24.02.2017 року Божого, я, Легун Роман Михайлович, 1975 року народження, житель села Краховичі, одружений, батько 3 дітей. Прийняв і передав естафету «Закопай скарб». Перелік речей. Перше – монети. Друге – вироби з бронзи. Третє – хрестики та медальйони. Четверте – газета. І п'яте – візитка. Реклама. А вдруг я ще буду жити. Отож, маю надію на те, що ти, козак, з чубом на серці та з душею, вдягненою у вишиванку. Маю надію, що ти християнин. Маю надію, що ти хороша людина. Отож, мій заповідь для тебе. Якщо знайдеш це протягом 20 років, знайди мене. Неважливо, чим я займаюсь, але я зроблю тобі якусь послугу. Мій номер телефону і адреса. Якщо знайдеш це років через 40-50 і більше, мене вже швидше за все не буде. Я не збираюсь жити вічно. Якщо я відійшов до Господа, вимолись за моє спасіння 3 Богородиці і 3 молитви Отче наш, і найми за мене службу Божу.
Якщо ти це не зробиш, я прийду до тебе і нагадаю тобі. Так що, диви, і ти будеш дивитись, і ти, братику, той, хто знайдеш, будеш це дивитись. Я зараз поясню чого. Ти будеш дивитись. Бо тож ти уважно слухай, що я написав, читай, що я написав, і слухай, що я тут зараз говорю. Тож ти зроби те, що я сказав, тому що я до тебе вночі прийду. Якщо ти це не зробиш. Виконаєш це і отримуєш частку мого везіння, бо я був улюбленцем долі. І Бог мене любив. От. І будеш мати захисника на тому світі. З повагою, Роман. Слава Ісусу Христу, слава Україні. От такий лист. Я склав, сьогодні по лісі ходив, щось трошки обдумував. Звичайно, коли я його вже запечатаю і закопаю тим більше, я буду собі думати, ой, я там то неправильно написав, я міг і це по-інакшому написати, треба було зовсім інше би написати. А я написав то, що я написав, і воно вже буде запхане. Все. От, вже, навіть вже тепер, коли я читав, мені дещо не сподобалось. Отож, моя візитка. Може також комусь... Так. Тут я вказав йому, як мене знайти в інтернеті. От, газета «Експрес». Я запечатую газету «Експрес». Чому? Невідомо, коли він знайде. Я зроблю все, щоб вони, ну, ті, хто це знайдуть, знайшли це не скоро. Не скоро. Я завтра побачите, чому. От. І так, електронні газети будуть, вони зможуть побачити... Як газета виглядала тоді, але можливо з самої газети на папері, це буде рідкість, газета не так довго може зберігатись. Отож я запхаю туди газету. Деякі всякі такі речі, бронзові, такі дрібнички. От, і перейдемо до основного, що я хочу передати своїм предкам. Невідомо які часи будуть. Гроші будуть завжди, монети будуть завжди, от за це може бути рідкістю. Отож, друзі, я передаю хороші хрестики і медальйончики, які, в принципі, тут не дуже купиш, бо вони привезені з далекого далека. У мене є дуже велика колекція, і продовжую колекціонувати хрести і медальйони. Отож, що з цього... Я даю в скарб. Отож, є у нас 4 медальйончики, одна вервичка з міста, я колись жив в такому місті, Брага. Ми знаємо всі футбольний клуб Брага. Часто зустрічається з нашими. Така вервичка. Такі мідні. Це свого роду чеканочки. Ну, такі є чеканки. От. І медальйончики. Це все упакується в пакетик і укладеться. Ну, монети я там зібрав. Не важливо, монети не важливо. Я там зібрав щось трохи з радянських, щось з українських. От. Добре, друзі. Що ще я хочу сказати? Укладу я в банку. На відміну від моїх попередників, друзі, ну, де, можливо, я щось не бачив, але бачив чомусь, що люди закручують це металевою банкою. Цим кришкою. Не робіть це, тому що воно не довговічна штучка. Метал. Я закрию капроновою кришкою. І все це укутаю от в пленочку. От. І зверху одіну фольгу. Маю надію, що буде бити фольгою. Його копати не будуть. Я буду глибоко закопувати. Але ще вдіну фольгу, щоб металодетектор показував фольгу, щоб лінивий не викопав. От, і завтра я також буду підшуковувати місце, яке, ну, де, в принципі, не мали би копати. Я обов'язково буду закопувати під високовольтною лінією передач. Бо це однозначно. І в місці, яке буде таке, воно от не виглядати, що там треба копати. Добре, друзі, тоді до завтра. Побачимось на копі.